браслети, паракорд. Паракордовий шнур – дуже корисна річ. Не мені вам розказувати, що з ним можна робити. Можна транспортувати щось, щось перев'язати, закріпити, натягнути палатку або ще щось зробити. Є два варіанти кріплення. Металева дуга з закруткою. Ось такою. І звичайний пластиковий фастекс. Виробник Мілтек, німецька фірма. Кольори койот, олива, чорний і навіть червоний. Червоний, щоб не згубити, щоб бачити. Різні розміри і гарна якість. Дуже корисно, особливо транспортувати орків. За шию можна декілька зв'язати одним браслетом. Котики, гатіть, перемога скоро!